Посівна – це не лише про Україну та ціну продовольства, це складова геополітики, так, приміром, пункт формули миру щодо продовольчої безпеки. Саме його найбільше підтримують серед країн глобального півдня. А от найбільше дискусій, пишуть західні ЗМІ, довкола відновлення територіальної цілісності України. На словах пункт підтримують усі, ну, окрім, звісно, РФ. А от у реальності, як втілити в життя цей пункт? Поговоримо про це з Галиною Михайлюк, народним депутатом, представницею президента України у Верховній Раді. Пані Галино, вітаю вас. Добрий день. Угорщина ветувала резолюцію Ради Європи, яка визнає українську формулу миру, а вважають, що є варіанти, які також слід враховувати. Чим загрожує нам такий крок Будапешта? Які пункти плану можуть їх, тобто угорців, не влаштовувати? Ну, по-перше, у статті 20-д статути Ради Європи зазначено, що рішення щодо відкриття для підписання конвенцій і угод, укладених у рамках Ради Європи, і прийняття урядами спільної політики про конкретних питань приймається більшістю у 2/3 представників, які беруть участь у голосуванні, та більшістю представників, які мають право входити до Комітету міністрів. По-друге, вчора на своєму засіданні Комітет міністрів Ради Європи змірнив формат декларації, але суть цього документу залишилась та ж сама. Збережено всі найважливіші пункти, просто форма його ухвалення, вона була іншою. Тобто декларація затверджена, але лише від імені і за підписом Ліхтенштейна, який головував до вчорашнього дня в Комітеті міністрів. Отже, документ містить той самий потужний текст, в якому приділено багато уваги всім пріоритетам України. Це реєстр збитків, компенсаційний механізм, питання українських дітей, в тому числі депортованих, а також щодо створення спеціального трибуналу з покарання Росії за злочини агресії проти України. Скажіть, будь ласка, пункт формули миру про щодо відновлення територіальної цілісності та суверенітету України, він не викликає заперечень у будь-кого, ну, напевно, в РФ викликає. Разом з тим, це безкомпромісний пункт для нас. А які дипломатичні кроки важливо зробити зараз для реалізації цього пункту? Що може зупиняти партнерів? По-перше, я хочу сказати, що ми максимально працюємо на всіх дипломатичних фронтах, всіх рівнів, як на рівні Офісу Президента України, так і парламентському, урядовому, міністерському рівнях, задля отримання підтримки максимальної кількості країн по всіх пунктах формули миру президента України Володимира Зеленського. Сьогодні найважливішим дипломатичним кроком від міжнародної спільноти може стати повноцінна участь у першому глобальному саміті миру. Саміт має затвердити непорушність незалежності, суверенітету та територіальної цілісності держав у межах міжнародно визнаних кордонів, а також необхідність встановити всеосяжний, справедливий і тривалий мир в Україні на підставі саме статуту ООН і ключових принципів міжнародного права. Для України, звичайно, важливо, щоб участь у саміті взяла низка країн, зокрема представники глобального півдня. І водночас для завершення глобального саміту миру у різних країнах буде організовано низку тематичних конференцій на рівні міністрів, парламентів, експертів. І такі кроки спрямовані на допрацювання певних положень спільного мирного плану, на підготовку детальних пропозицій для лідерів. Кожна конференція буде присвячена окремому напряму мирного процесу, де іноземні партнери, вони зможуть презентувати свої пропозиції. І саме за результатами цих тематичних конференцій ми отримуємо цілісне, погоджене з міжнародною спільнотою бачення мирного врегулювання. Дозвольте отаке запитання. А наскільки взагалі важлива роль дипломатії, міжнародної політики, зв'язків в контексті відновлення кордонів наших? Чи можна загалом говорити про відновлення цілісності окремо від воєнного фактору?
Дипломатія, в тому числі парламентська дипломатія, наразі є потужним інструментом забезпечення глобальної підтримки від світу. Саме завдяки ефективній і наполегливій дипломатичній роботі Україна саме змогла об'єднати довкола себе міжнародних партнерів і розпочати низку міжнародних правових процесів з притягнення Росії до відповідальності. З огляду на це, дипломатія на всіх рівнях є критичною для досягнення української позиції абсолютно по всіх питаннях, зокрема 10 пунктів формули миру. Варто зауважити, що врегулювання воєнного фактору міститься в окремих пунктах формули миру. Наприклад, це пункт 6 формули миру, виведення російських військ і припинення бойових дій, це пункт 9, недопущення ескалації війни та повторення агресії, пункт 10, підтвердження закінчення війни. Однак, безперечно, відновлення суверенітету і територіальної цілісності України є всеосяжним процесом і вимагає комплексного підходу. Ну і ще одне запитання для вас маю. На вашу думку, як далеко можна просунутися в реалізації формули миру без залучення до переговорного процесу РФ? Наразі наше ключове завдання в контексті глобального саміту миру – це забезпечити єдиний майданчик для обговорення різних підходів до мирного процесу, надати політичний поштовх на найвищому рівні для розробки спільних засад з відновлення миру в Україні. Ми маємо на меті разом з партнерами розробити план мирного врегулювання, який підтримуватимуть усі країни та який згодом буде представлений Російській Федерації. На певному етапі досягнення миру потребуватиме залучення представників Російської Федерації, однак Росія може бути запрошена до переговорного процесу лише тоді, коли країни-учасники напрацюють і презентують єдиний мирний план. Це може статися під час наступних самітів на шляху до завершення війни. Пані Галино, я вам дуже дякую за коротку, але плідну розмову. Галина Михайлюк, народний депутат, представниця президента України у Верховній Раді, була у нас на зв'язку. Дякую вам за можливості. Гарного дня.